100 тисяч гривень за 2 квадратних метри на кладовищі. Таку суму пропонують заплатити за поховання особи без реєстрації у Оноківській громаді. Документ гуляє соцмережами і добряче обурив громадськість. Та і місцеві жителі, м'яко кажучи, шоковані такою позицією сільради. Без коментарів. Це просто неможливо. Це абсурдно. І куди ті гроші стільки йдуть? За 2 метри 100 тисяч? Це щось неймовірно, не вкладається в калькуляцію ніяку. Я думаю, що це дуже багато. На сьогоднішній день особливо. У мене всі військові, щоб отримати якісь такі великі зарплати. Пенсія, може, будуть піднімати там в цьому році. Але люди пенсійного віку, вона збирати такі кошти дуже важко. То дуже багато. То сума велика, то не знаю, на кого розраховано, бо люди не мають таких коштів, щоб це сплачувати. Я думаю, що це неправильно. У документі зазначено, що контроль за виконанням резонансного рішення поклали на депутата Оноківської сільської ради Дмитра Гуштана. За роз'ясненням звернулися саме до нього. Як виявилося, дійсно, таку пропозицію подав пан Дмитро. Та каже, поки що проєкт не розглядали. І зараз якби розглядається, але нема підтримки депутатів, щоб це проголосувати. І це мова йде про жителів інших населених пунктів, які приходять, просять дозвіл на поховання, так як мають тут якихось родичів там чи якісь інші варіанти, і таким от макаром хороняться у нас на кладовищі. Я подання подав. По суті, да. Я ініціюю прийняття такого рішення. По закону мали розглядати, а по факту ще не розглядали. Було дві сесії, воно на попередній мало і на тій, що була перед нею, мало розглядатися таке рішення, але воно не розглядало. Документи з проєктом рішення депутат розмістив у себе на сторінці у Фейсбук. Громадськість відверто обурилася такою пропозицією, на що депутат, як приклад, поставив інші громади, де офіційно встановили плату за поховання померлих, що не проживали та не були зареєстровані на території окремих сільських громад. Щоправда, там плата становить 25 тисяч гривень, а у Оноківській громаді Дмитро Гуштан пропонує сплачувати по 100 тисяч гривень. Тому що якщо буде ціна за поховання там 25-30 тисяч гривень, то люди просто будуть платити, купляти собі по 5-10 міст і хоронити там своїх родичів. По-перше, дуже гарне кладовище, гарно благоустроєне, то раз. А другий раз, що дуже добре географічно розміщена біля міста Ужгорода. Місто Ужгород, самі розумієте, 110 тисяч населення. Хороняться непрості люди. А якщо прийняти таке положення, то ці от непрості люди, ну, у них і гроші непрості, можуть собі дозволити. Якщо не можуть, то хай шукають десь в інших містах. За роз'ясненням звернулися до сільради. Тут про такий документ знають, причому теж із соцмереж. Чесно кажучи, побачила теж у соцмережах і думаю, що це просто жарт. Напевно. А хто його виставив, ви знаєте? Ні? Тому питання десь звучало, не пам'ятаю, хто пропонував, але ну, навіть не обговорювалося, тому що це зрозуміло, що ніхто би за це не голосував. Те, що ви мені показали, це я бачила надрукований проєкт рішення, але він ніде в нас не був не зареєстрований і нікуди не пропонувався. А що це за сума така 100 тисяч? Вона десь обговорювалася чи звідки вона така? Не можу вам сказати. Цікаво, що сільська головиня каже, документ бачила у соцмережах, тож цілком імовірно, бачила і хто його опублікував, і бачила прізвище депутата громади, який ініціював такий проєкт, адже саме його, Дмитра Гуштана, писали як відповідальну особу за контроль виконання такого рішення. Звучало від одного з наших депутатів, але ми порахували, що це жарт, і тому не було обговорення. Ну, взагалі, розумієте, не можна говорити про поховання за гроші, тому що тоді тут буде такий потік бажаючих, що не залишиться для мешканців громади. Тому це не може стояти питання фінансове, і це, ну, заборонено законодавством. Як бачимо, таке рішення не розглядали через те, що побоюються, що на кладовищі почнуть розкуповувати місця. Прикро, що у час війни окремі посадовці та депутати взагалі подають проєкти про те, як би поповнити бюджет громади за рахунок звичайних людей і наживи на трагедіях цієї війни. Замість того, щоб переглянути свої зарплати і подумати про те, чи достатньо ефективно працюють зі свого боку.